Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про сесію Миколаївської міської ради, яка сьогодні ж нарешті закрилася. Це, принаймні, у депутатів сьомого скликання Миколаївської міської ради найдовша сесія. Вона тривала 2 місяці і 10 днів. Перше засідання відбулось 26 липня. Вчора, як ви всі, напевно, знаєте, був прикрий інцидент у сесійній залі, через що вчорашнє засідання практично ні до чого не призвело, не було прийнято жодного рішення. Про цю сесію, про, скажімо так, консенсус, наскільки складно його шукати депутатам і політикам взагалі в Миколаєві, про інциденти, як їх упередити на майбутнє, ми говоримо з нашим сьогоднішнім гостем Олександр Сінкевич, миколаївський міський голова. Вітаю. Добрий вечір. Ми готові приймати ваші запитання, побажання за телефоном студії 76-92-33. Будь ласка, телефонуйте, у нас приблизно 25 хвилин залишається. Олександр Федоровичу, ну, по-перше, пропоную прокоментувати хоча б стисло вчорашні події. Ви, напевно, знаєте трошки більше, ніж ми, може, додасте якихось нюансів. Ну, і ваша оцінка. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що насправді це була найдовша сесія. Вона звучала, знаєте, як найдовша облога Миколаївської міської ради. І ця сесія нарешті закінчилася. І перервалася вона в тому числі через усіляті там або хуліганські, або саме інші так, дії. Саме так. І я дуже часто сьогодні сказав, що дуже часто самі депутати, ми разом з депутатами, я не хотів відділяти себе від депутатського корпусу, бо ми разом працюємо. І дуже часто чую нарікання від депутатів, що постійно відділяю і наговорюю на депутатський корпус і розказую, який я хороший там, чи вони погані. Я буду казати про те, що насправді дуже часто те, що відбувається в сесійній залі, не можна назвати здоровим глуздом чи конструктивною роботою. Дуже часто там лунають різні висловлювання, звинувачення, погані чи такі лайливі фрази, і іноді поведінка деяких депутатів, які вскакують, ходять по залу і так далі, і тому подібне, ну, створює навколо сесійної зали такі, знаєте, ауру безпорядку. І іноді ця аура, вона, як знаєте, як хвороба, яка має постійні там симптоми, і вона якось раз і вистрілює. Ось такі вистріли вже в нас були. Це були і зрив сесії, там і петарди взривали, там і до речі, до цього замінування були там, і з Зеленкою обливали там людей. Те, що стосується вчорашнього цього інциденту, я не хотів би коментувати, хто його створив, як вони його зробили, чому вони це зробили. Я думаю, що ми дізнаємося це від правоохоронних органів. Хотів би сказати, що для мене така поведінка неприпустима. І те, що навіть, ну, особисто в мене дуже погані стосунки з депутатом міськради Єнтіним, я не можу виправдати те, що вчора намагалися з ним зробити, тобто облити його нечистотами. Що стосується подальшого розвитку того, що відбувалося там на сесії, то звичайно, що депутати висловили з приводу цього, що вони не планують працювати в таких обставинах, не планують працювати в такій атмосфері, тому покинули сесійну залу. Питання, які розглядались вчора, були дуже важливими. Це питання, які стосуються інсуліну. Це питання, які стосуються тромболітиків, тромболізису. Це питання, які стосуються додаткових коштів на опалення, там, на зарплату вчителям і працівникам сфери ЖКХ. Це, тобто, все в рамках внесення змін до бюджету. Це все в рамках внесення змін бюджету, до бюджету 2018 року. Все, що стосується, все, що було внесено в проект по розподілу коштів, дуже важливо, актуальне і необхідне. Ну, терміново необхідне було прийняти. Тому депутати вирішили, я запропонував зустрітися о 5-й вечора. Чому о 5-й? Бо о 6-й ми повинні за регламентом закінчити наше засідання. Якщо потрібно далі працювати, то його потрібно продовжувати. Потім декілька депутатів вийшли на прес-конференцію, де там заявили там якісь там, в тому числі, заяви зробили різні, різного характеру, деякі з яких я вважаю імпульсивними. Після цього вирішили зібратися в центральній адміністрації для того, щоб надати можливість прибрати сесійну залу.
Знаєте, співпадіння, але саме в цей день Генеральна прокуратура України видала припис там на порушення, про порушення кримінальної справи проти міського голови Черкас пана Бондаренко, саме за те, що він проводив сесію з депутатами міськради не в сесійній залі, а вони зробили виїзне засідання не в Черкасах, а в Каневі, де там могила Тараса Григоровича Шевченка, і вони там провели там в одному з публічних місць цю сесію. Ну, тобто, принаймні двічі Верховна Рада відзначилася на моїй пам'яті подібними заходами. Скажу так, що Генеральна прокуратура не дозволила це зробити саме меру Бондаренка, і йому висунуло це звинувачення. Аби цього не було, до речі, ми на цій сесії одне з питань було прийняття до власності міста, об'єкта державної власності, спортивного комплексу «Заря», який знаходиться на вулиці Театральній, на перетині з вулиці Миколаївської. Тобто цей об'єкт ми отримуємо з державної власності від підприємства «Заря Машпроект», який передає його у власність міста. І з цього приводу, коли був, чому це відбувається, тому що підприємство не має сьогодні можливості утримувати цей об'єкт соціальної сфери, ремонтувати його і так далі, було запропоновано їм його закрити. Проте під час останнього візиту президента України Петра Олексійовича Порошенка він звернув увагу на цю проблему. Ми поспілкувалися разом з ним і разом з депутатами і сказали про те, що нам цікаво прийняти такий спортивний комплекс, але не так, як пропонував нам завод «Заря», лише басейн з масовими проблемами, аварійною чашею і так далі, але й весь спортивний комплекс цілком, тобто там всі поля спортивні, всі там футбольні і так далі. Президент звернувся до нас і попросив, щоб представник президента прийшов на сесію, звернувся до депутатів з проханням прийняти цей об'єкт до комунальної власності міста і надалі розвивати його, вкладати в нього гроші. Ще раз з цього приводу Олексій Савченко хотів звернутися, так? Саме так. Олексій Савченко планував з цього приводу звернутися до сесії міськради, як представник президента в Миколаєві. Проте він не зміг цього зробити. Зайшов на це вечірнє засідання в Центральній адміністрації і сказав про те, що я хотів зробити це звернення, проте я не можу його зробити на цьому поважному зібранні, тому що воно не буде рахуватися сесією. І там потрібно прийняти деякі рішення, і потім ці рішення можуть бути оскаржені в судовому порядку, так і все це в попихах. Тому, будь ласка, хлопці, організовуйте на завтра сесію, я прийду до вас в сесійну залу, і ми поспілкуємося. Після цього ми обговорили всі ці питання, деталі, винесення, там, підготовку залу і таке інше. Було проведено сьогодні, запропоновано провести сесію до 9 ранку. Я пропоную вам зробити паузу. От те, що вчора ви намагались зробити в приміщенні Центральної районної адміністрації, я додав би до переліку тих проблем, які створюються саме от через те, що комусь бракує політичної культури. Як ви згадали правоохоронців, котрі, ми сподіваємось, дадуть оцінку так діям і знайдуть насправді, хто винний, хто замовник, не лише виконавець. У нас є невеличкий коментар від поліції з приводу того, кого вони затримали, яка стаття, і не лише про це, до речі. Послухаємо. 4 жовтня під час чергової сесії в Миколаївській міській раді відбувся інцидент. Двоє невідомих осіб облили рідиною депутатів міськради, тим самим пошкодили їхню документацію, меблі та одяг. Правоохоронці доставили двох правопорушників до центрального відділу поліції. Відносно правопорушників, правоохоронці склали адміністративні матеріали за ознаками статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу до адміністративного арешту на строк до 15 діб. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини даного інциденту. Надається кваліфікація діям вказаних осіб. Також приймається рішення щодо подальшого надання дозвільних документів на носіння зброї депутату. Їхні особи встановлені – це обидва 19-річні мешканці міста Миколаєва. От вчора, до речі, в цій студії ми спілкувалися з політтехнологом Федором Левченко, і він окремо наголосив саме на цьому факті, саме на поведінці Владислава Єнтіна, котрий витягнув зброю у
приміщенні. У приміщенні та і за великого скупчення людей. З цього приводу, ну, хочу сказати вам, що сам є власником зброї і вже, мабуть, не знаю, там 10-й рік володію, проходив курси, неодноразово займався стендовою стрільбою в нашому тирі Динамо і так далі. Я хотів би сказати, яка що... Яка саме зброя, якщо не секрет? Ну, в мене і різна. Да. Тобто, ну, і короткоствольна, травматична теж є, як член громадського формування, її мав. Ну, зброю неприпустимо діставати для того, щоб її комусь погрожувати чи щось там показувати її. Зброя, це її потрібно доставати, коли ти збираєшся її застосувати або та погроза, яка є твоєму життю або здоров'ю тих, хто знаходиться поряд з тобою, є, ну, більше, ніж та, що ти зараз достанеш цей. Ну, тут виглядає як намагання покарати. Це намагання, по-перше, це виглядає як намагання похизуватися, що в нього є ця зброя, чи була вже на сьогоднішній день. І також, ну, це дуже негарно виглядає, коли депутат міськради приходить на сесію зі зброєю в будинок, де він повинен займатися, в будівлю, де він повинен займатися інтересами містян. Що він, від чого він переживає за своє там життя? Там було повно поліцейських, які охороняли порядок і знаючи про те, що ми мали інформацію про те, що можуть відбуватися провокації з цього приводу. Там приходити, поліцейські всіх перевіряли, всі діставали і так далі. І тому, не знаю, як депутат прийшов туди разом з пістолетом. В будь-якому разі, я хотів би подякувати поліцейському, який, побачивши зброю, взяв, прибрав руку Владислава Олеговича, закривши собою, ставши на лінію вогню і закривши своїм тілом людей, які знаходились в холі. Тому вже ввечері він був представлений губернатором до нагороди. Бо це насправді, знаєте, як, якщо б він, Єнтін, там в нього дрогнув той палець, і він вистрілив би. Ну, якщо б це сталося, хто б від цього, кому від цього було добре? А це була бойова чи травматична зброя? Я не знаю, на жаль, чи на щастя, я не цікавився цим питанням. Тому, що можу сказати, що неприпустимо в сесійній залі, чи поряд з нею, чи взагалі в будівлі, це носитися зі зброєю. Все, що стосується взагалі цього інцидента, він ще раз, я кажу, він ще раз підкреслює, що іноді ця поведінка деяких депутатів на сесії і в сесійній залі, і взагалі біля будівлі міськради, вона приводить до того, що люди починають думати, що так можна себе поводити, в тому числі і під час ведення сесії, і те, що відбулося, це результат оцього виховання психологічного чи, не знаю, культурного виховання, яке культивується на сесії міськради. Тому ми, було прийнято рішення, що перше, ми не даємо можливість більше депутатам міськради і будь-яким особам, які заходять до сесійної зали, приносити з собою їжу чи напої. Якщо депутатам хочеться води, апарат принесе воду і... Ну, я б додав посуд взагалі, тому що це може бути не набої, як в даному разі. Ну, так, буде це, головне, посуд. Вони принесуть ці з водою бутилки там, і так далі. Якщо це потрібно, то воно буде, ну, їм запропоновано, бо насправді іноді сесії відбуваються там, знаєте, 12 годин там, і можна просто зумліти. Тому ми заборонили вхід з їжею та напоями до сесійної зали. Раз. Друге, ще рік тому Служба безпеки України надала мені рекомендації, за якими рекомендувала організувати контроль на вході в міськраду, будівлю міськради. Хочу нагадати, Миколаївська область знаходиться недалеко, ну, як недалеко, знаходиться в близькості до зони бойових дій, тому в нас є жовтий рівень небезпеки, і нам рекомендовано встановити турнікети, пропускний режим, аби... Як в Одесі, наприклад. Так, як в Одесі, як в інших містах України, в обласних центрах. Тому ми будемо робити це найближчим часом, будуть люди заходити, пред'являти якісь документ, залишати його, будуть брати перепустку електронну, заходити по картці і ходити, куди їм потрібно. Інше питання, чи їм потрібно їм взагалі ходити по тій будівлі. Якщо в нас є центр адміністративних послуг, відділ звернення громадян і фракції, кімнати фракції на першому поверсі, то чи потрібно їм ходити на другий, на третій і так далі, бо це все по паху і трошки корупція. Якщо контроль на вході, там вже багато функціональних кабінетів саме на першому поверсі. На першому поверсі, саме так. І якщо турнікет не на вході, а трошки біля далі сходів, так, біля сходу, саме так пробуємо зробити.
Зрозуміло. Це що стосується організації безпеки, ну, фізично, скажімо так, боротьба із можливими наслідками, але все ж таки, ну, я гадаю, що проблема в тому числі і в рівні політичної культури, і миколаївців, і депутатів. Я зараз пропоную послухати, про що після того, як закликав взяти, прийняти до комунальної власності спорткомплекс «Зоря-Моспроект», голова облдержадміністрації також звернувся до депутатів із закликом до більш, скажімо так, конструктивної, мабуть, можна сказати, роботи. Пропоную послухати і потім цю тему продовжимо. Я б хотів би, щоб майже рік громада Миколаєва спостерігала не тільки поодинкові процеси, хто кого подолає, хто круче когось затисне в кут і покаже йому його місце. Я б хотів би, щоб чвари, інтриги припинилися. Я б хотів би, щоб ви об'єдналися і почали працювати. Тому що нікому не цікавить з ваших виборців, перш за все, чим ви тут займаєтесь. Більш того, виборців цікавить тільки одне, як виконується, дуже такий цікавий момент, як виконується саме ваша бюджетна програма. Ваші бюджетні програми, які ви заклали в бюджет минулого року, у вас у всіх був шанс керувати містом Миколаєв. У вас у всіх був шанс, друзі мої. Як ви їм скористалися, що ви зробили, всі бачили і всі знають. Тому, будь ласка, не треба сьогодні або зводити стосунки, або намагатися впливати на свідомість. Я знаю, що сьогодні лунають гасли про те, що знов піднімається питання про розпуск міськради. Я вам скажу, що так дійсно є таке питання, але суто фактично і суто фізично це неможливо зробити. Хто б що не казав, я розуміючи політичне життя в країні, я можу сказати, що це неможливо зробити. Тому вихід тільки один. Поєднатися. Дякую, до речі, що ведете пряму трансляцію, і потім можна у відкритому доступі отримати відео. Це відео прес-служби вашої. Буквально сюжет закінчився, і повідомляють мені, що є дзвінок. Послухаємо глядача. Будь ласка, слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Олександр Федорович, до вас питання. Я заступник голови правління ОСББ «Алмаз-1». Моє прізвище Радзієвська Зінаїда Іванівна. Дуже дякую вам, що ви завжди нас приймали. Але наше питання до цієї пори вирішено зовсім неправильно, так як говорили ви. Нам позичку нашого майна, яке абсолютно випадково попало до комунальної власності, так як це підвал 1,70 м. Ну, ми погодились з вами, що ви дасте нам у позичку безкоштовно і безстроково. І це так було прийнято 10 квітня, в день вашого повернення в міськраду. От. А ми прийшли уже 1 жовтня на засідання комісії житлової. Вони переробили вже на один рік. І ця кімната затоплена фекальними водами. Який же смисл нам її ремонтувати і брати її дітям під спортивні програми, якщо нам навіть не дасть дозвіл збори вкладати ці кошти? То що є ті жилищні комісії? Чим вони там займаються? Я їм сказала відкрито, вам люди вже не вірять. Дякуємо. Я обіцяв сьогодні не критикувати депутатів. І бачите, як Олексій Юрійович, звернувшись до миколаївців, до депутатів міськради Миколаївської, я зараз відповім на ваше питання. Він дуже чітко зазначив. Знаєте, сьогодні в Миколаєві, ну, дуже легко сказати, та нічого не відбувається, нічого там, все там погано, все,
все погано в нашій країні, все погано в нашому місті. Ну, звичайно, що нас одразу не буде Європи. Звичайно, що нас одразу не звалиться на нас Америка, і ми тут не всі не будемо жити, як в цьому, ну, на Швейцарії чи на південному узбережжі Франції. Звичайно, що нам потрібно пройти цей шлях від того 25-річного руйнування, там, чи 22-річного руйнування, до цих країн. І нам потрібно що робити? Сьогодні відновлювати інфраструктуру, займатися проєктами. Сьогодні ми, до речі, були в 60-й школі в Варварівці, де школу повністю зробили термомодернізацію. В Варварівці зробили в школі термомодернізацію. Нові вікна утеплення і таке інше, все там рекуперація і так далі. Новий ремонт, освітлення і таке інше. З коштів міського бюджету. Це за програмою нашої з термомодернізацією об'єктів соціальної сфери. В нас дуже багато проєктів, які ми робимо, замінюємо комунікації, там, по водоканалу і так далі. Коли це таке робилось в місті Миколаєві? За останні 5 років, завдяки децентралізації, завдяки, я вважаю, на мою особисту думку, я міський голова 3 роки, але я мав можливість проаналізувати попередні роки і фінансування з державного бюджету і місцевий бюджет. Можу сказати, що реформа президента, реформа децентралізації, вона найкраща реформа за всі часи незалежної країни. Ми стали намагаємось використовувати ефективно ті кошти, які ми могли отримати в наш місцевий бюджет. І додаткові кошти. Ви так, маєте додаткові. Навали, що додаткові, що вони збільшились. Так, вони збільшились. І голова ОДА сказав, що хлопці, дівчата, від вас сьогодні містяни, миколаївці, очікують ефективної роботи з цими коштами, з цим бюджетом, з виконання і планування програм, які поліпшать життя, а не оці чвари, які ми маємо там в сесійній залі, там по тим чи іншим питанням, доказуючи, хто з політичних там партій і так далі краще за інших. Тому, маючи це на увазі, хотів би сказати, що так, насправді, іноді дуже важко, ну, нам, будучи на мені, на моєму прийомі, я, звичайно, що погодив це питання, бо розумію, ну, створили люди ОСББ. Я вважаю, що ОСББ – це найкращий на сьогодні, найліпший спосіб управління вашим майном. Вашим майном. Не комунальним майном, а саме вашим майном. І потрібно робити все, аби ОСББ захотіли створювати. Ми повинні, як влада міська, допомагати у всьому ОСББ, бо це люди, які зрозуміли одне, що наше майно нікому не потрібно, окрім нас. І нам потрібно їм займатися, бо воно розвалиться. Всі дома колись розваляться, і одні, які не хочуть ними займатися раніше, тими, що займаються, пізніше. Тому я думаю, що ви прийдіть, будь ласка, якщо ви нас ще чуєте і дивитесь, прийдіть, будь ласка, в понеділок на 8:30 на апаратну нараду і розберемося з цим питанням. На жаль, насправді питання позички, тобто безкоштовної оренди там, чи часу її, визначається депутатською комісією. Іноді депутати не розбираються в деталях, а питання позички в них викликає таку відразу, бо це одразу намагання скритись від яких платежів до бюджету. Якщо ми кажемо про ОСББ і про кімнату, в якій можуть створювати там кімнатку для ОСББ, якесь допоміжне приміщення в житловому будинку ОСББ, на яке колись міська рада оформила право власності, то моя особиста думка, що таку кімнату не те, що треба передавати в позичку, її треба віддати ОСББ на баланс, передати її права, і хай вони її користуються, як співвласники. Бо насправді наш будинок разом із підвалом, дахом і так далі належить всім співвласникам на право спільної сумісної власності. У нас залишається одна хвилина. Якщо, ну, я вас прошу дуже стисло. Ті заходи, про які ми говорили, заходи із безпеки, це те, що допоможе забезпечити, скажімо так, здоров'я і життя депутатів і тих людей, які прийшли до зали, до будівлі міської ради. Але питання, зрозуміло, більш глобальне в тому, що дуже складно депутатам домовлятися. Багато варіантів, ну я трошки не встиг вас про все запитати, бачите, багато запитань, тим більше глядач. Дуже стисло. Політичні амбіції чи особисті інтереси заважають депутатам знаходити консенсус? Іноді це симбіоз, іноді одне, іноді інше, іноді симбіоз одного і другого.
Тут справа не в тому, там проблем між міським головою і депутатським корпусом, чи всередині депутатського корпусу. Всі різні люди з різними баченнями, з різними інтересами, з різними баченнями, в тому числі і розвитку міста. Ну, я думаю, що за ці 2,5, майже 3 роки, це вже 3 роки, так, 3 роки нашої спільної роботи, ми так і не змогли знайти спільну мову. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми її знайдемо, бо ми стоїмо на порозі формування бюджету 2019 року. Насправді, на цій оптимістичній ноті, да, змушений вас перервати. Насправді це буде ще одна проблема. Дякую. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Побачимось. Дякую. До побачення.